все весняно-літнє колекція, зважаючи на таку холодну весну, все це вбрання стане у пригоді. Кожній модниці знайде місце в її гардеробі. Ми продовжуємо наш перший марафон. І наразі на цей подіум вже готові вийти моделі в колекції Артема Комарова з Харкова. Дизайнер демонструє своє бачення жінки. Я вже бачила його моделі з залаштунками, можу сказати, що Артем готовий здивувати своїм баченням жінки. Чорно-білу категоричність, легку повітряну небіжитість, кольорові спалахи настрою, непередбачуваність образів та індивідуальність кожної з нас. Все це готовий представити Артем Комаров. Артем Комаров закликає подивитися на тарганів, які живуть в голові кожної жінки. Ну, сподіваємося, що Артем мав на увазі тарганів дизайнерських, принаймні. Ваші обласки, Артем Комаров, його нова колекція. Thank you.
зустрічають справді герої «Слава голоса». Так! Так, старгатив жіночої голові завжди сподобається. Ну що ж, дорогі друзі, на черзі після такого виснаженого першого марафону, на черзі в нас.